відома, потужна та отруйна. Понінківська картонно-паперова фабрика для місцевих жителів перетворилася на справжнього монстра. Пані Надія живе одразу біля фабрики. Каже, на її подвір'ї все у сажі – від рослин до домашньої худоби. Тварини такого чорного життя довго не витримують. У мене було дві кози, я кажу за худобу. Дві кози. Одна маленька, одна велика. Та, що велика паслася раніше, вона раніше згинула. Маленьку, яку я випустила пізніше, через дві неділі, вона теж мені згинула. І я її зробила скриті. Я її зробила скриті, звісно, розрізала. А там жовчний міхур і легені такі були чорні, що я вам передати не можу. Масштабним забрудником підприємство із більш ніж столітньою історією стало кілька років тому, коли тут перейшли на використання низькоякісного вугілля. Саме відтоді, за спостереженнями понінківців, чорний дим труїть повітря, а токсичний шлак – ґрунт. Сажа сипеться кожного дня вивозиться десятки, сотні тонн шлаку, других відходів промислових, які загрізняють навколишнього середовища повністю. Навесні 2016-го на сполох забили і жителі сусідньої Житомирщини, де зафіксували неабияке забруднення річки Хомора із масовою загибелью риби. Згодом запідозрили – джерело засмічення у Понінці. Тоді ж на паперовій фабриці побували житомирські правоохоронці та екологи, а керівництво підприємства перейнялося вдосконаленням очисних споруд. Утім, якщо із промисловими викидами у воду ситуація наче поліпшилася, то із забрудненням повітря та ґрунту все залишається, як і раніше. Ба більше, кажуть понінківці, щоразу, коли у селищі приїздить чергова комісія, на фабриці ретельно маскують результати своєї діяльності. Ми трошки призупиняли роботу, переходили на паливо, яке не дає зовсім сажі, тобто на палети. І, вроді би, приїжджає комісія, вроді все добре, таки поїхали, все так валить, засипає. І такі є моменти, бувають такі, що засипали настільки, що згрібали з 2-3 квадратних метрів по пів відра сажі. У листопаді 2014-го на фабриці запевняли, підприємство до кінця того ж року задіє новий твердопаливний котел вартістю 5,5 мільйонів гривень, який дозволить мінімізувати викиди у повітря. Котел марки КЄ-25х14. Повної комплектації разом з автоматикою знаходиться на фабриці. Значить, очистка, стоять циклони ЦБ-42, два штуки, які будуть очищати 98% згідно технічної характеристики даних циклонів. Циклони встановили, але ті апарати циклони, які вилавлюють сажу, вони не спрацьовують так, як потрібно. Сажа вилітає вся, як кажуть, на голови людям, і ми ним дихаємо. Я зверталася, до речі, до колишнього голови держадміністрації Завгороднього з підписами 1153 підписи, ніякої реакції, ні відповіді, нічого не було. Зараз документи в архіві знаходяться, і це говорить про те, що ми байдужі владі. Тож чорний дим, сажа та шлак і досі нікуди не зникають. Зневірені місцеві жителі у черговий раз звернулися до влади. Тепер у Понінку знов вирушить комісія з обласного центру. Світлана Русіна, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.